Ранкові новини на Суспільному. Бондику Дніпра. В студії Ірина Григор'єва. Вітаю. ДТП у Кривому Розі. 18 березня на вулиці Технічній військова вантажівка з'їхала в кювет. Про це повідомила гречниця надзвичайників Дар'я Гречищева. Автомобіль врізався у дерево. У кабіні було двоє людей. Водія затиснуло між сидінням і панелю приладів. Пасажир отримав легкі травми. Його одразу госпіталізували. Водія діставали за допомогою спецтехніки. Швидка доправила його до лікарні. Приблизно в 4-й годині це було. Вікно якраз дивилася. Його просто занесло. Я не знаю, чого занесло. Стук великий, скрип, і все в бак, і тоді дивлюся, вже спасателі приїхали. У Дніпрі в озеро Куряче стікають каналізаційні води. Зранку 18 березня зі зливної труби, яка впадає в озеро, почали витікати нечистоти. Мешканці викликали поліцію та звернулися до департаменту екологічної політики міськради. Звернення пообіцяли розглянути протягом 2 тижнів. Нагадаємо, 22 жовтня в районі Донецького шосе сталася аварія каналізаційного колектора. Через це нечистоти стали витікати через зливові колектори в озеро, говорить головний інженер Дніпроводоканалу Юрій Рискаленко. Після цього місцеві створили петицію з вимогою відремонтувати колектор та очистити озеро. Вона набрала більше 1000 голосів. У понеділок сталася 2-га аварія. Каналізацію та озеро ніхто не чистив. Самого ранку в озеро Куряче зі зливної труби стікають каналізаційні води, розповідає місцева мешканка Тетяна Шерстюк. Вода грязна, з характерним запахом. Вода брудна почала витікати з характерним запахом. Звідки вона йде, було невідомо. Але завдяки соціальним мережам ми дізналися, що в районі Лівобережного 3 за адресою Березінська 68 сталася аварія каналізаційного, чи то колектора, чи люки якісь. От дивіться, зараз ми спостерігаємо, як стікає каналізація. Це тече з того масиву, де вже ціле озеро каналізаційне утворилося. От воно стікає по проїжджій частині і от потрапляє у зливнівки, призначення яких злив дощових вод, а ніяк не каналізаційних. І це вже та магістраль, яка безпосередньо йде в озеро. Викид каналізаційних вод в озеро Куряче відбувається не вперше, розповідає місцевий мешканець Олександр Шерстюк. В жовтні 2018 року через аварію колектора в озеро потрапили нечистоти. Тоді люди звернулися до міськради з проханням почистити озеро, та жодні роботи не були проведені. Зливівка, яка впадає в озеро Куряче, з неї витікають нечистоти. Риба в озері після аварії 2018-го, коли в озеро так само стікали каналізаційні води, вся вже вимерла. Навіть жаби всі вимерли. Живих організмів вже нема, тому що концентрація отруйних речовин перевищує всі допустимі норми. Мешканці викликали на місце поліцію. За словами Тетяни Шерстюк, наряд патрульних приїхав до озера близько 10-ї години ранку. Люди викликали поліцію також і за адресою Березинська, 68, де вони помітили аварію каналізаційної системи. Туди правоохоронці не приїхали. Речниця патрульної поліції в області Катерина Метельська повідомила нам, що заяви від мешканців щодо викиду нечистот в озеро Куряче не зареєстрована. Також мешканці звернулися до департаменту екологічної політики Дніпровської міськради. Звернення громадян пообіцяли розглянути протягом 2 тижнів. Мені відповіли, що мою заяву прийняли в роботу, але вона буде розглянута впродовж 14 днів. Це дуже довго. Я вважаю, що треба якось швидше це питання вирішити, хоча б перекрити воду, розібратися з цією каналізацією. Чиї це стоки, яким чином вони потрапляють в озеро Куряче. У грудні 2018-го мешканці створили електронну петицію щодо ремонту каналізаційного колектора та очищення озера Куряче. Вона набрала більше 1000 голосів. Робоча група розглянула її та рекомендувала дати доручення департаменту екологічної політики Дніпровської міськради підготувати проект рішення стосовно виділення коштів з міського бюджету у 2020 році на коригування та експертизу проекту будівництва зливного каналізаційного колектора. Ми надіслали журналістський запит до департаменту екологічної політики Дніпровської міськради з питаннями, коли будуть проведені ремонтні роботи каналізаційної системи та чи заплановано почистити озеро Куряче. На відповідь чекаємо. Яна Стойкова, Іван Пономарьов. Новини 51-го. На цьому в мене все. Гарного дня. Бережіть себе.